Стравду мені. Україна. О, країна. Ага. Очі приємна. А який город в тебе? Ірпін. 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 Ага. Не, за Київ. Дахав and Sharm el Sheikh and Irpin and Kiev. Ага. А это 100 км. Да? Не. Приехали, да? Идем сразу до бассейна? Бачиш, такий здвижняк. Сильний здвижняк. А? А чого здвижняк? І ще народу там щось на рецепт і диви цього. Чого бала не стоїть. Рецепт же? Так що він? Кажи щось. А, ну Стефан! Домішко. Ти що скажи? Їдемо снідати? Ні. Ну, басейн Лишенька, чи підемо снідати? Ще рано, трошки вітерець.